Наїлась копченої скумбрії і потрапила до лікарні 34-річна жителька села Богданівка Кропивницького району. Рибу вона купила в місцевому магазині. Потерпілу у важкому стані доправили в реанімаційне відділення Знам'янської міської лікарні. Фахівці зазначають, що це перший випадок підозри на ботулізм цього року в області. На ранок у неї з'явилися симптоми, які нагадують лікарям і підтверджують, що це може бути ботулізм. А саме, з'явилася нудота, блювання, затруднення дихання, ковтання, втрачання зіру. Такі симптоми ботулізму. Жінка викликала швидку допомогу. Близько 11 години ранку була госпіталізована. Стан здоров'я жінки поліпшився. Сьогодні вона ще перебуває в реанімації, але стан значно кращий. Підпільний алкогольний цех та мережу так званих наливайок викрили у Кропивницькому. Незаконний збут фальсифікату організувала група з 10 осіб. Під час обшуків співробітники податкової міліції виявили майже 4 тонни незаконно виготовленого алкоголю. Орієнтовна вартість вилученого – понад 1 мільйон гривень. Збувачам фальсифікату загрожує кримінальна відповідальність. Підприємство «Екотранссервіс-21» відтепер виконуватиме послуги із захоронення побутових відходів на території Олександрійського сміттєзвалища. Рішення затвердили члени виконкому міської ради. З попереднім виконавцем достроково розірвали договір через численні порушення в утриманні сміттєзвалища. Акти та скарги надходили від різних служб та відомств. З новим орендарем, який був єдиним учасником конкурсу, укладуть новий договір з більш жорсткими умовами. Суворо слідкуватимуть і за виконанням інвестиційної програми, яку запропонувало «Екотранссервіс-21». Це місцеве підприємство, яке, в принципі, почало свою діяльність у 2021 році, «Екотранссервіс». На сьогоднішній день вони вивозять сміття з часткового району міста Олександрії і селища Олександрійське. Поки що до них претензій немає, і надіємося, що ми будемо працювати і порозуміємось так, щоб вони добросовісно виконували свої зобов'язання. Він з легкістю поміститься у сірникову коробку, а важить, як стік розчинної кави. Топа – так назвали врятоване дитинча, каже на подружжя із Кропивницького. Рятують рукокрилих Ксенія і Олег Ліснічук впродовж 4 років. Зазвичай до них потрапляли дорослі тваринки. Такого малюка нетопера середземноморського отримали вперше. Кажани належать до виду савців, які годують дітей молоком. І вони живородящі. Тобто вони народжують тваринок живими. І перший тиждень новонароджений кажан, він тримається за свою маму, він тримає її сосок і обхватує її животик. І так вона літає на полювання, а він з нею. Топу знайшов молодий хлопець посеред дороги в мікрорайоні Ковалівки. Через ветеринара зв'язався з Ксенією Ліснічук і приніс кажанчика у руці. На той момент тваринці було 2 дні від народження, а важив він до 2 грамів. Наразі ж йому 11 діб, він добре їсть і набирає вагу. Тепер сім'я Ліснічук живе за особливим графіком. Годувати дитинча потрібно що 4 години в день і вночі. Слідкувати за навколишньою температурою вона має бути не нижче 37 градусів. Цей обов'язок в основному взяв на себе чоловік Ксенії Олег. Все наше життя змінилося в зв'язку з його появою. Ми нікуди не можемо вийти надовго з хати. У нас є 2 дітей, зараз літо. Вони тягнуть то в одну, то в іншу сторону, то на пляж, то ще кудись. Ми повністю, у нас наше життя перебудувалося після 6 липня. Ми тепер, відповідно тільки його графіків годування, ми так і живемо. Ми пішли на 3 години, прийшли, надовго ми не можемо. І в мене післязавтра день народження, і я, мабуть, приїде з нами на природу, а що робити? За один прийом їжі Топа з'їдає до міліграма козиного молока. Годують його за допомогою спеціальної маленької піпетки, адже звичайна з аптеки для малечі виявилася завеликою. Це для того, щоб він не сильно борсався, щоб більш спокійний, і щоб молочко, якщо проллється, то щоб він був сухенький, щоб не на нього пролилося, а салфеточка. У
Усі види кажанів, що водяться в Україні, червонокнижні. У всіх питаннях подружжя консультуються з Центром реабілітації рукокрилих у Харкові. Не раз відправляли їм кажанів із Кропивницького на лікування. За весь цей час Ксенія з Олегом виходили 76 особин, цей під щасливим числом 77-й. Показують, як перевіряють, чи наївся топа. На бочку цяточка, оце молочко. Там його зараз трошки геть. Взагалі, як він наїсться, то там його більше. Таке от жовтеньке п'ятнишко, бачите, зараз. Згодом йому треба робити прикорм живою їжею. Це хрущак, борошняний хрущак, лічинки. У нас є цей корм, ми навчилися розводити його, виводити. Потрошечку додається він з молочком, комбінується. А потім згодом він переходить вже на самостійну їжу ось одним таким живим кормом. З часом топа має навчитися літати. У звичайному житті кажани живуть колоніями від 3 до 29 особин. Якщо він полетить, то з легкістю знайде своїх. У Харкові для цього є спеціальний пристрій для тренувальних польотів. У Харкові, у Українському центрі реабілітації кажанів, там є у них спеціальний бет-колайдер. Спеціально побудована така округла штука, де в них відбувається розльотка так звана кажанів, які після зимівлі там роблять свої тренувальні польоти. Так само і для таких дитинчат, вони називаються дитинчата-сироти, ось такі, як оце в нас сирота. Ну, він знайшов своїх батьків, на щастя для нього. Слідкувати за розвитком топи можна у Фейсбук-спільноті, що має назву «На крильях ночі». Туди Ксенія публікує його фото. Поки кажанчик не перенесе дальню дорогу в інше місто, тому найближчі місяці набиратиметься сил у Кропивницькому. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Майже у 18 разів зросли штрафи за спалення листя, стерні та пасовищ. Нині за порушення адміністративного законодавства громадяни сплачуватимуть понад 6 тисяч гривень. Про це розповів заступник начальника управління служби з надзвичайних ситуацій в області Василь Штогрін. Нагадав жителям Кіровоградщини про правила пожежної безпеки, закликав господарників свідомо поводитися на полях під час збору врожаю та його зберігання. Якщо раніше за випалювання рослинності без дотримання встановленого порядку сума штрафу складала 360 гривень, то наразі ця сума складає вже 6120 гривень. За аналогічне правопорушення посадовою особою наразі доведеться сплатити понад 21 тисячу гривень. А ті самі дії, вчинені в межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду, тягнуть накладення адміністративного штрафу в сумі понад 30 тисяч гривень. Популярним місцем промислового туризму за останні кілька років став Морозівський розріз, розташований за 20 кілометрів від Олександрії. Дістатися сюди можна трасою у бік Кропивницького, звернувши праворуч на позначці Пантаївка. Далі доведеться проїхати з півкілометра поміж полів бездоріжжя. Один з найбільших вугледобувних розрізів зараз затоплений водою, хоча статус водойми йому досі не надали. Знаходиться він на території двох громад – Приютівської та Пантаївської, але не в їх підпорядкуванні. Відноситься до Міністерства енергетики та вугільної промисловості. На балансі перебуває державного підприємства «Укрвуглереструктуризація», яке відповідає за організацію роботи по рекультивації земель. Хотілося б, щоб земля ця не пропадала. Для сільського господарства вона не може бути відновлена, а от для об'єкт туризму і відпочинку, ну, думаю, що всі самі бачать, яка це чудова місцина. Довжина водойми приблизно 6 кілометрів, а глибина місцями досягає 40 метрів. З усіх боків штучне озеро оточують круті схили. Проте місцеві жителі знайшли можливість підходу до берега. Щоправда, доведеться здолати пішки півкілометра. Доступ до води, утворений природою і людьми, передбачає доволі крутий спуск, і він є досить небезпечним. Все це не лякає тих, хто любить екстремальний туризм і шукає альтернативу дороговартісним курортам. Всі називають Пантаївське море, так би мовити. Тут можна з дитиною відпочивати, і якби людям дуже подобається. Тут і ландшафт дуже гарний, вода такого прекрасного кольору, не знаю. Ми сюди часто приїжджаємо, як альтернатива морю, взагалі безкоштовно, дуже класно.
Вода у Морозівці особлива. Лабораторні дослідження показали високий вміст сірки та йоду, що підвищує її антибактеріальні властивості. Цілющих якостей додає срібло. Всі компоненти у поєднанні з великою глибиною надають воді неповторного бірюзового кольору. Місцеві вірять у цілющі властивості води у Морозівці. Подейкують, що це панацея від багатьох хвороб. Серед тих, хто приходить купатися, працівник колишнього розрізу Анатолій Варченко. Чоловік пропрацював на Морозівці 35 років, аж до виходу на пенсію. Згадує, як тут видобували буре вугілля. Це ж шпали із під рейсів. Як була тут і железна дорога, тут електровози ходили, екскаватори. Уголь добували електровозами, ми вивозили. Мост був. З кришу робив. Перший участок був, це з кришний один, там роторний екскаватор, отвали аж туди кидали по транспортерних лентах. Ну, розріз живий був, робота, люди робили. Видобували вугілля на розрізі з 1970 по 2008 роки. Тут було одне з найпотужніших підприємств холдингу «Олександрія вугілля». На схилах ще досі залишилося обладнання, що додає неповторного колориту. Тонни металу поховані і під водою. Обладнання тут стояло ще німецького виробництва, яке сюди поступало під час післявоєнної, скажімо так, конфіскації за збитки, завдані Радянському Союзу. Ну, якщо виконають всі плани по рекультивації, воно буде демонтоване. Всі схили виположені до 30 градусів для того, щоб було безпечно. Керівництво Пантаївської і Приютівської громади мають одне бачення щодо подальшої долі розрізу – зробити тут зону відпочинку. У Міненерго навіть певне фінансування передбачили на цей рік, проте роботи досі не розпочалися. Допоки ж відпочивати тут небезпечно. Круті схили постійно обвалюються, дно не обстежується, вода не досліджується. Залишається лише здаля помилуватися неймовірною красою цих краєвидів. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Шістнадцятого липня погоду в області, як і у попередні дні, визначатиме висотний антициклон. Буде малохмарна і суха погода. Вітер змінних напрямків 1,8 метрів на секунду. По області температура повітря в день досягне позначки у плюс 30-36 градусів. Вночі становитиме 17-24 градуси тепла. У Кропивницькому в день очікуємо від 34 до 36 градусів вище нуля. Вночі 18-20 із позначкою плюс.